Христос посеред нас на календарі понеділок, 3 грудня. Дорогі брати і сестри, вітаємо вас із початком грудня, який для кожного християнина відкриває цикл зимових різдвяних свят, готуючись до яких ми повинні визначити, чи ми є справжні православні християни. Тож визначимо за двома рисами. По-перше, православний християнин має постійно причащатися, відповідно і частіше сповідатися. І по-друге, він має регулярно читати Святе Письмо, а головне – жити за євангельськими заповідями. Сьогодні Святою Церквою прославляється передсвято введення в храм Пресвятої Богородиці, а також почитаються преподобний Григорій Декаполіт, що жив у 9 столітті, та святитель Прокл, архієпископ Константинопольський, який був учнем Іоанна Златоустого. З глибокої древності за день до свята ми розпочинаємо підготування до нього, а отже сьогодні вже величаємо одне з великих церковних свят, присвячене Пресвятій Богородиці, а саме передсвято введення в Єрусалимський храм Пресвятої Богородиці і її батьками для свячення життя юної діви Богу. Цей день по-особливому шанується і у співах церковних називається передвістям Божого благовоління до людей. З цього свята починають співати у церкві під час утренньої «Христос рождається». І саме ці слова для кожного із нас стають передвісниками великої події – народження Сина Божого. І щоб зустріти достойно Його, ми повинні з великою чистотою душі і тіла підготуватися. У цьому кожному християнину допоможе піст. Саме зараз ми стоїмо на початку різдвяного 40-денного посту, і перед нами відкрита дорога для самоочищення. Але не потрібно ставити акцент на їжі, адже буває, що позбавляючи себе скоромного, людина починає ненавидіти ближнього свого, якщо не отримує замін їжі духовної. Тож будемо дотримуватися поради нашого світлішого митрополита Володимира. Їжте все, тільки не їжте один одного. Сьогодні ми з радістю вітаємо наших дорогих іменинників, які мають імена Григорій, Олексій, Тетяна та Іван. Нехай вас осяває милість Божа, возлюблені у Христі. Найбільше у житті нам потрібно терпіння, бо це головна зброя проти нечисті. А його, на жаль, менше всього у людини, особливо у молодої. Головна небезпека молодості – нетерпіння. Тож бажаємо, щоб тиждень, який ви розпочали, був для вас, брати і сестри, наповнений Божою благодатію.